Чорний тюльпан. За роки роботи в зоні АТО багато чого довелося пережити його волонтерам, пошуковцям Союзу «Народна пам'ять» з усіх міст України. Цей потужний загін професіоналів налічує до 100 чоловік. З урахуванням тих, хто в центральному штабі тюльпану забезпечував роботу, побут та безпеку польовиків. Коли в перших числах вересня 2014 року до керівника Союзу Ярослава Жилкіна звернулися з Міністерства оборони з проханням застосувати свій пошуковий досвід вже на цій війні, кількість добровольців поїхати в зону АТО на непідконтрольну Україні територію для пошуків загиблих українських військовослужбовців протягом кількох днів зросла настільки, що дозволила створити кілька груп. Тому в зоні АТО щоденно, цілодобово перебували волонтери, готові будь-якої миті виконати будь-яке завдання. Кожен виїзд – це окрема небезпечна історія з трагічними подіями та результатами. З вересня 14-го тюльпанівці повернули рідним тіла більше 800 бійців. Вони ніколи не прагнули отримувати якісь нагороди за свою роботу. Адже основною нагородою для них було повернення бійців додому. Тому коли президент до Дня волонтера вирішив відзначити волонтерів Чорного тюльпану власною відзнакою за гуманітарну участь в антитерористичній операції, вони почувалися трохи зніяковіло. В цей день відразу в кількох обласних адміністраціях по Україні вітали волонтерів. Я хочу привітати всіх зі святом, побажати вам насамперед миру, добра, щастя, любові, тому що кожен з вас – це, мабуть, велика любов. Тому що саме вона робить те, що робити. Серед волонтерів різного напрямку діяльності відзнаку президента отримали і волонтери Чорного тюльпану. Для них це і провокація знову все пригадати, тим більше, що не забувається ніколи кожен день скоректований війною. Чувство таке, що як будто би я був там, в эту минуту, в эту секунду, от сьогодні. Як-то нахлинули воспоминання. І ви знаєте, дуже я щаслив, що приймав участь. Вот в этом движении гуманитарный проект «Груз-200» «Черный тюльпан». Я счастлив тем, что много ребят прошли через это испытание, но никто не подвел нас, никто, как говорится, не сбежал, не сдал позиции. Сказать, что гордость, да, что государство оценило. Ну, я не стільки горжусь тем, что государство оцінили, говорюся тим, що вдалося вернути рідним батькам, синам, матерям, їхніх рідних, близьких, які загинули на цій стороні, і нам вдалося вернути їх. А ще в такі хвилини пошуковці неспокійно згадують про тих бійців, хто ще не повернувся додому. Адже через невідому для них причину заборонено виїзд на непідконтрольну Україні територію. Це сумно і боляче. І провокує ставлення до відзнаки сприймати як аванс на доведення справи до кінця.